Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю прозору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду «Медіа-центр «Третя столиця» представляють розвиваючу пластилінову анімацію «Маленький круасан у великому світі». Третя серія «Круасан-спортсмен». Стоячи перед великим дзеркалом, милуючись новою курткою, поглянув на свій живіт. Він мені видався геть незнайомим. Раніше, пам'ятаю, кубики на ньому були, а тепер нема. І міг я, нагинаючись, без проблем зав'язати шнурівки на кросівках. А тепер щось важко стало згинатися. Дивно. Але останнім часом черевце моє побільшало і подібнилося до повітряної кульки. До чого б це? Аго, в животику-муркотику у тебе совість є? Переводжу я погляд на свою улюблену чорну сорочку. І що я бачу? Із неї безсоромно відривається одночасно аж два гудзики. Уявляєте? Два. Мабуть, я сплю. Думаю, а це стрім мого двійника розпочинається. Але ж ні. Ущипнув себе. Ауч, боляче. Отже, реальність. І ці два гудзики-зрадники котяться за диван. Усе. Мені терміново потрібно худнути. Негайно в спортзал. У своєму модному бейсі, з якого на всебіч стирчав мій неслухняний чубчик, я ступив на східці спортивного комплексу «Двіж». На його порозі мене чекала вже шоколадка, адже ми домовилися з нею про зустріч саме тут. Її червона сукня в білий горошок розвивалася на вітрі, а Бейс захищав від сонця маленьке, гарненьке обличчя. Вона щось тихенько мугикала собі під ніс. Цієї миті до нас підійшов Кексик. «Привіт цілеспрямованим та пунктуальним спортсменам», – усміхнувся він. «Салют крутому дебютанту!» Хором, як і домовлялися, відповіли ми. «Можливо, не підемо сьогодні в спортзал?» – поцікавилася шоколадка. «У палаці мистецтв такий бомбезний концерт відбувається. Краще давайте послухаємо музику». «У тебе досить несподівано змінюються плани», – зауважив Кекс. «Просто розумієш», – зашарілася наша подруга. «У спортзалі всі такі струнки, а я трохи не така. Ну, зовсім не така. Гладка якась, тому мені там не зовсім комфортно». «Але ж спорт для здоров'я», – заперечив Кекс. «І для краси», – увірвала його шоколадка. Він ж стояв поруч і навіть звуку не подавав. Усе вагався. «Спорт чи концерт?» «Можливо, і справді концерт». Але згадав своє відображення у дзеркалі і важко зітхнув. «Ходімо до зали», – запропонував Кексик і провів тростинкою по східці. Він самотужки піднявся до дверей. Нам нічого не залишалося, як закинути свої наплічники на спини та пройти з Кексиком під руку до фойє. Я викликав ліфт, і вже через кілька хвилин ми дісталися 15-го поверху велетенського хмарочоса. На зустріч нам вийшов адміністратор Чупа-Чупс і провів нас із Кексиком до чоловічої роздягальні. Шоколадка повільно пішла в інший бік, звідки лунали дівчачі голоси. Зустрілися ми вже у залі з величезними вікнами та великою кількістю відвідувачів. До нас підійшов тренер Багет. Він був високим, засмаглим, спортивної статури, одягнений у топовий костюм жовто-блакитного кольору. Привітавшись, Багет запропонував невеличку екскурсію їхнім закладом. «Звичайно, що ми згодні на екскурсію», – зраділа шоколадка. «Будь-яке фізичне заняття має розпочинатися із приємних моментів», – додала вона. «А Несквік тут є?» «Несквік у нас зазвичай опісля, у кав'ярні», – усміхнувся тренер. Багет виявився дружелюбним екскурсоводом із прекрасним почуттям гумору. Він розповів нам про спортсменів закладу та їхні досягнення. Потім провів у ті зали, де працювали над собою легкоатлети. Там спортсмени стрибали, бігали, займалися спортивною ходьбою. Кексик, на жаль, не міг цього бачити, тому я переповідав йому все в деталях. Були ми й серед важкоатлетів. Ті підіймали штанги, гирі. В одному із залів зазвучали чотири пори року Вівальді та почувся рух коліс. Виявляється, саме тут відбувалися танці на візках.
На колісних кріслах артисти рухалися так красиво, що в мене аж подих перехопило. Танці бувають різні, почав тренер Багет. Народні, баль, спортивні, балет, фігурне катання на ковзанах, танці в повітрі на мотузках під баною цирку, на візках. Кожен обирає те, що йому подобається. Адже танець – це мова тіла. Танцюючи, артисти розмовляють один із одним та публікою. Не сказавши ані слова, танцюрист говорить про все. Хтось говорить танцями, хтось музикою, а ще інші – спортом, розпочав я. От ми з Кексиком, скажімо, хочемо зайнятися пауерліфтингом і будемо розмовляти зі світом силою духу та силою рук. Спершу тренуватимемо тіло, а вже потім плануємо взяти участь у змаганнях. Ви допоможете нам, тренере? Круто! Зроблю це залюбки, відказав Багет і провів нас до зали, де віджимали штанги. Шоколадка ж захопилася танцями. Перед початком будь-якого тренування варто зробити розминку, проказав Багет і підійшов до нас із Кексиком. Він став позаду мого товариша і за його згодою розпочав навчати спортивної грамоти. Кексик і Багет стартували з розминки шиї. Я ж повторював за ними всі вправи. Займався синхронно, самотужкою, бо для мене це було неважко. Кексик стояв струнко та чекав на вказівки тренера. Багет підняв обидві руки догори, і вони почали нахилятися разом праворуч та ліворуч. А потім обоє поставили ноги на ширині плечей і руки тримали на поясі. А далі, стрибаючи, плескали долонями над головою, при цьому стуляючи та розтуляючи ноги. Ця вправа видалася і складною, і веселою одночасно. Кексик падав, його підхоплював Багет. Ми сміялися над курйозами, які виникали під час вправ. Але то були такі приємні моменти. Тепер Багет та Кекс сіли поруч один із одним на підлогу, протягнули стулені ноги вперед і підняли догори руки. У такій позі стали тягнутися руками до пальців ніг. Кексику не одразу вдалося дотягнутися, але сподобалося, адже ця вправа зміцнювала м'язи спини. Наступна хвилина, і ми вже відпочиваємо на карематах. Лежачи на спинах, втомлені, спітнілі, очі заплющили і мріємо про відпочинок. Але не все так просто в цьому житті. Тренер пропонує наступну вправу. Він повільно підіймає кексові ноги догори, спершу ліву, а потім праву, і починає їх згинати. Вверх, низ, ліва, права. У такий спосіб працюють та розтягуються м'язи ніг. Заняття йшло до завершення. Ми присіли на каремати, підібгавши під себе ноги. Згодом звелися на ноги, трішки побігали на місці, плавно погойдали ліворуч та праворуч руками й ногами і у такий спосіб, розслабивши тіло, завершили розминку. І як ви себе почуваєте? Поцікавилася в коридорі втомлена шоколадка, витираючи рушником своє спітніле обличчя. Ми з Кексиком у відповідь усміхнулися. Тепер можна й на концерт піти, але спершу несквік. Тільки несквік та смачненький обід можуть поновити наші затрачені калорії. Бо ж для глядачів на концерті що важливо? Мати силу в руках, щоб аплодувати своїм кумирам. Увечері, стоячи перед дзеркалом, я знову подивився на себе. Черевце, власне, зовсім не змінилося. І кубики на ньому не з'явилися того дня, але зауважив одну важливу річ – радість у своїх очах. Я пишався собою, що розпочав тренування. І вірив, що одного дня зможу підтягнутися на турнику 10 разів, віджатися від підлоги 15, а моя ранкова пробіжка становитиме 1 кілометр. А хто вірить і працює над своїм тілом, той обов'язково досягає бажаних результатів. Тож бути мені успішним спортсменом, а там і власний канал на YouTube відкрию. Записуватиму і поширюватиму відео про ефективне схуднення для круасанів. Кажуть, що це досить прибуткова справа. Над мультфільмом працювали виконавець проєкту Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії». Все про проєкт можна дізнатися за QR-кодом.
QR-код у центрі екрану. good.rv.ua. Маленький круасан у великому світі. Керівник проєкту Петро Поліщук. Авторка текстів Олена Медведєва. Авторка текстів Валентина Люліч. Авторка ілюстрацій Наталія Качановська. Авторка пластилінової анімації Наталія Демидюк. Режисери Наталія Демидюк, Дмитро Сидор. Начитка тексту Олена Медведєва. Начитка тексту Валентина Люліч. Оператор-постановник Дмитро Сидор. Режисер монтажу Віктор Терещук. Переклад на жестову мову Нелія Новачук, РОО «УТОК». Консультанти з інклюзивності та універсального дизайну Петро Поліщук та Ніна Асєєва. Мультсеріал створено за підтримки Українського культурного фонду. Позиція фонду може не збігатися з думкою авторів. Розвиваюча пластилінова анімація «Маленький круасан у великому світі» розповсюджується безкоштовно. Медіа-центр «Третя столиця», Рівне, 2021 рік.